У третю неділю травня в Україні День пам'яті жертв політичних репресій. Щороку ми вшановуємо мільйони загублених життів, бездушно знищених радянським тоталітарним режимом. Через терор і репресії пройшли усі верстви населення – від наукової та творчої інтелігенції до селян. А сліди своїх злочинів радянська влада ретельно приховувала. Цей день ми згадуємо всіх, хто не підкорився радянській тоталітарній системі, тих, хто зберігав вірність своїм національним принципам та інтересам. Адже за це радянська влада переслідувала людей, саджала їх до в'язниць і психіатричних лікарень, жорстоко допитувала та розстрілювала. У фондах Покровського історичного музею зберігаються особисті речі та біографічні дані жертв політичних репресій, доля яких так чи інакше була пов'язана з нашим містом. Сьогодні розповідаємо про три такі особистості. Серед них Данило Лаврентійович Шумук, учасник національно-визвольної боротьби, дисидент, в'язень польських, німецьких та радянських концтаборів, один із засновників гельсінської групи в засланні. Його було визнано одним із найстарших політичних каторжників, адже він провів у таборах 42,5 роки. Із них 36,5 років відбував покарання саме у радянських таборах за антикомуністичну діяльність. Останні роки свого життя Данило Шумук проживав у нашому місті у своєї доньки, на вулиці, котра нині носить його ім'я. А на будинку, де він жив, встановлена меморіальна дошка. Сава Захарович Божко – письменник та журналіст. В своїх творах він описував життя українських селян, в тому числі й Донеччини. Саме через цю діяльність та підозру в протягуванні антикомуністичних ухилів він був засуджений до 5 років ув'язнення у виправно-трудовому таборі. Після визволення та служби в роки Другої світової війни він жив і працював в місті Мирноград та часто приїжджав до свого племінника у Покровськ, аби відпочити та відновити свої сили та поправити здоров'я, яке він втратив під час заслання. Антон Петрович Чуприна – уродженець села Сергіївка, був педагогом і прагнув завжди навчати дітей. Але доля склалась інакше. Певний період свого життя він познайомився та багато спілкувався з національно налаштованими представниками української інтелігенції, такими як Улас Самчук, Борис Антоненко-Давидович, Галина Гордасевич та іншими. Він проникся їхніми ідеями про боротьбу за незалежну Україну. Радянська влада, вбачаючи в цьому загрозу, засудила його на 10 років позбавлення волі у виправно-трудових таборах. Після звільнення та до кінця свого життя він жив у нашому місті. Однак займатися педагогічною діяльністю радянська влада йому вже не дозволила. Після війни, розв'язаної Росією, терор і політичні переслідування стали моторошною реальністю і для сучасних українців, чиї міста і села окупували війська агресора. І День пам'яті жертв політичних репресій набуває особливого сенсу і змушує переосмислювати події минулого століття як гіркий урок, що, на жаль, повторюється.